На тебе 7. Продовжується, в принципі, тема здоров'я нації фізичного, в даному випадку, про футбол. І в студії зі мною наймолодший, мабуть, в світі футбольний оглядач Влад Кушнирик, який сам є футболістом і в своїй віковій групі. І уважно стежить за тим, як проходить наш... Будемо говорити сьогодні про прем'єр-лігу, потім трошки дитячий футбол там зачепимо. Влади, все. З нашими клубами все ясно в Євролігах, в Єврокубках. Тепер, Динамо Київ, Шахтар. Хто чемпіон? Це таке запитання, по-моєму, вже смішно казати. Поки що Шахтар лідери у турнірній таблиці, але ось буде поєдинок з Динамо в квітні, то ось він покаже, хто буде перший. Вирішальний буде. Так, як на мене. Поки що обидва клуби демонструють такий жвавий футбол, жваву гру, яскраву, багато забивають. Шахтар і досі після зимової паузи не пропускає, тому я сподіваюся, що буде цікава гонка, боротьба за чемпіонство. Жвавий, хороше слово, жвавий такий у нас темп, жваві команди, але чи майстерність є? Єврокубки показали, що на певному етапі, коли потрібно вирішувати долю матчів, другі матчі, як вони зіграли, могли ж пройти італійські команди? Могли. Особливо Динамо, яке мало фактично перевагу над Ромою у себе вдома, але зовсім нічого не показали. Пропустили перший м'яч у першому таймі, потім пропустили другий. І вже розсипалися те ж самий Шахтар, який пропустив такий дуже прикрий м'яч, помилився Ордець, потім знову Ордець помилився, коли схопив Джеко і отримав червону картку. А в чому ж все-таки, Влад, от сам граєш і я там на такому рівні, скажімо, а ти вже десь на майстрів тягнеш. В чому причина? Чому вони так? Це молодість, недосвідченість гравців, чи все ж таки прорахунки тренерські? Та мені здається, що дуже досвідчені гравці і у Динамо, і у Шахтарі грають. Головна проблема Шахтаря у Римі була, дуже мало було ударів. Зовсім не було майже ударів, там жодного удару в створ. Коли у Харкові ми били і забивали, теж саме і Динамо, яке багато било у Римі, але вдома чомусь при майже повному Олімпійському воно не показало тієї гри, яке показало у Римі. Мені здається, що якраз заповнені трибуни і відповідальність перед цим, мандраж, як то кажуть спортсмени, і це зіграло свою роль. Але треба було, мені здається, треба було все ж таки динаміцю при такій перевазі і при тому складі Лаціо в Римі забити ще один. Можна було ще більше забити. І можна тоді було, зовсім тому що Лаціо не показав ті гри, яку показують у чемпіонаті Італії, саме у Римі. І можна було навіть вигравати поєдинок, можна було не пропускати ці два м'ячі і мати значно більшу перевагу у Києві. І команди, які підтягуються до лідерів, до Шахтаря, до Динамо, Заря, скажімо, Олімпік, Верес Рівне підтягнувся. Перспективи в них є такі, щоб десь наступного сезону вже конкурувати? Якщо Заря не будуть покидати її лідери, тому що Вернадуб вже який сезон з нової команди робить... З нуля. Да, з нуля робить дива, то мені здається, що Заря може конкурувати в наступних сезонах на рівних з Динамо, з Шахтарем. Верес – дуже така несподіванка у цьому сезоні. Олімпік, який постійно потроху підтягується до лідерів, але все одно наразі ці ось два клуби, вони є не,
неперспективними в тому сенсі, що вони не можуть претендувати на медалі чемпіонату. Так. Все вірно, Влад. Ну і є зрушення, от ти в дитячому футболі, так мовити, з малих, ну, в Донецьку, в Шахтаря академії, тепер тут в Києві. Зрушення є на краще? Зрушення є, але дуже такі малі, тому що відмиваються гроші у цих державних структурах. Держава дає гроші, але вони чомусь не доходять. На... Ну, майданчики з'являються деякі. З'являються, але дуже мало. Ну от зараз займаюся, є де помитися, уже ж таке було, що в багатьох випадках, особливо в глибинці, дитина приходить в пилюці, в грязюці, і потім йде додому, тому що ніде навіть крані з водою немає. Не те, що я є, звичайно, так, дуже давно це було. Так, але це не у всіх є, і як на мене, до Києва зараз з'їжджаються усі, тобто, тому що там села руйнують, немає такого нічого доступного немає, життя в селі, немає, так, тому ось ці великі міста, там у Львів, Харків, Київ з'їжджаються усі і не встигають навіть там будувати футбольні майданчики. Усі. Так. Ну от хороше про міграцію, Влад помітив це, треба, щоб влада помічала. Я маю на увазі ті, хто займається цим розвитком. Ну, у нас зараз в Києві будемо вирішувати ці проблеми. З'явилася федерація, не альтернативна, а федерація, дійсно, яка складається з людей самодостатніх, нормальних, розумних. Так що будуть зрушення. Столиця має показати приклад. Але от дуже вірно, Влад, в глибинці дуже важко дітям пробитися у великий футбол. Таланти є у нас? Є, звичайно, але їх не помічають. Ті ж Шахтарі, Шахтар та Динамо з талантами заключають дуже такий довготривалий контракт. І коли ось треба там відпустити, вони не відпускають, і футболіст перестає прогресувати. Да. От, будь ласка, ось такі прості посили від нашого коментатора. Я думаю, що на це слід зважати, розуміти, ну і щось робити, певні кроки. Робляться, але недостатньо. Спасибі, Влад, і я думаю, наступного тижня, уже після чергового туру чемпіонату, можливо, якісь зрушення у тих команд, які підтягуються до верхівки турнірної таблиці в нашій прем'єр-лізі. Потім уже профліга починається, змагання в першій, другій лізі, у нас тут будуть ці огляди. Так що у нас багато цікавої інформації буде про футбол. До побачення, дякуємо за увагу.